Маріупольський центр професійно-технічної освіти, кабінет слюсарів-ремонтників. Не просто стіна, це шкаф, де зберігаються підручники, научні посібники. Цьогоріч у приміщенні зробили капітальний ремонт. І тут вже навчаються студенти. Благодаря нашій новій дошці можна дивитися фільми, які нам допомагають в учебі. Що не мог себе дозволити прошлый випуск. Также в кабинетах очень удобные парты, что по сравнению с моей школой, где были советские, очень достойный плюс. Да і взагалі школа спроєктована достойно для возрасту 120 років. Замінили підлогу, електропроводку, системи опалення та двері. Встановили сучасні освітлювальні прилади, а також оновили парти, стільці, дошку та зробили вбудовані шафи. А ще… Оснащен технікою – це і ноутбук, і проєктор, і сканер, принтер. Тобто все, що необхідне для того, щоб ми могли проводити уроки як дистанційно, так і в офлайн-режимі, використовує різноманітні форми навчання. А це роздягальня. Тут також зробили капітальний ремонт. Облаштували стіну та підлогу плиткою, замінили вікна та двері. Провели заміну комунікації, а також встановили систему вентиляції приміщення. Вона має дві позиції, дві скорості. Тут притяжна та витяжна вентиляція. Маріупольський центр професійно-технічної освіти співпрацює з медкомбінатом «Азовсталь» групи «Метінвест» вже не перший рік. За цей час відремонтували та укомплектували профільні навчальні аудиторії. Кожне приміщення тематично оформили. Інвестиції групи «Метінвест» в оновлений кабінет та роздягальню склали понад 1 мільйон гривень. Два года назад мы начали с двух кабинетов. Это кабинет подготовки машинистов тепловоза и материаловедения. Прошлый год мы выполнили работы в кабинете охраны труда. В этом году мы перешли к следующему кабинету слесарей-ремонтников. Это те кабинеты, в которых обучаются массовые профессии, то есть большее количество ребят учатся на данных специальностях. У закладі навчається понад 400 студентів, які можуть стати металургами. Вже цьогоріч стартувала нова стипендіальна програма. Щомісяця, починаючи з вересня, ті, хто обрав для себе технічні спеціальності, будуть отримувати додаткові виплати. Для комбінатів дуже важливо мати висококваліфікованих, підготовлених робочих спеціалістів по робочим спеціальностям. Це електромонтери, слісаря, ремонтники, це машиністи тепловозів, машиністи крану. Центр професіонального технічного образування якраз є одним із тих учебних заведень, які готують спеціалістів по цим направленням. І по ітогу навчання тут ми завжди раді привітати в компанії, звісно, на комбінаті «Азовсталь». Окрім цього закладу, в програмі беруть участь Вище металургійне професійне училище, професійний ліцей автотранспорту, машинобудівний ліцей та політехнічний професійний коледж ПДТУ, які підписали меморандум про співпрацю. Карина Анциферова, Микола Козін, Маріупольська служба новин.